Всім доброго вечора. Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Покажу вам, що я буду робити з орхідейкою новенькою. Трішки з запізненням це відео показую вам, тому що прихворіла. І все ж таки хочу розказати про те, що робити далі з орхідеєю, як ви її тільки придбали, бо в мене долучилось багато новачків в цьому захопленні, багато нових орходрузів з Facebook. Тож розказую. Першим ділом я ось так відгорну кору і буду шукати там торстакан. В цій орхідейці торстакана, у цій орхідейці не знайшла, але зазвичай там є таке гніздечко з торфу, яке бажано дістати. Тому що я вже багато разів розказувала про те, що цей торфстакан може стати причиною захворювання орхідей. Коли орхідейка просихає, по краю горщика ви бачите срібляве коріння, таке як в цьому випадку, а торфстакан він постійно вологий. Тож, першим ділом я дістаю торфстакан з-під основи, підсипаю кору туди або керамзит сухий і далі обробляю від шкідників. Обов'язково ставлю орхідею на карантин, окремо від всіх орхідей, які в мене є в колекції, десь на місяць, рази 3-4 потрібно обробити і від шкідників по просушці. Мені пощастило, тому що ця орхідейка була просохша в магазині, я купляла її вже з сухим корінячком сріблястим. Було декілька варіантів на вибір саме цього сорту, і я обрала з сухими корінцями. Чому? Тому що я принесу додому і відразу зможу її ось так обробити. До речі, обробляю фітоверм препарат, інсектицид, який від усіляких шкідників. Дуже таке класне дозування. Ця ампулка маленька, яка коштувала, до речі, 6 гривень по акції зараз в епіцентрі. Вони розрахована ця ампулка на 200 мл водички. Тож дуже так влучно зробили це дозування для того, що якщо ви купили одну-дві орхідеї, то якраз вам вистачить цього, щоб її обробити на один раз. Ну і ось так по краю горщика я проливаю орхідейку цим розчином від шкідників, лишаю у піддончику і чекаю, поки сріблясте коріннячко позеленіє. Це хвилин 15, може і менше, може і більше. Дивіться по коріннячку, наскільки воно швидко вбере вологу. Потім, я, до речі, перед цим купувала орхідейку ще одненьку, вона була пролита, залита. Я дістала торфстакан, під основу поклала кору суху і субстрат я не проливала від шкідників, я тільки їй обробила листячко. Ось так брала спонжик, мочила таким розчином від шкідників і гарненько протирала листочки і оприскувала квіточки. Якщо орхідея вже давно квітне, так як ось цей біглібчик, він при транспортуванні або вже за того, що він довгенько квіт, втратив там декілька квіточок, в нього відвалилося. Якщо оприскати ось цю частину квіточки, яка передня, якби частина, не задня, то вона може скинути цвітіння. Та й взагалі зараз орхідейка може скинути цвітіння, коли ви її приносите додому через день-два. Із-за того, що зараз прохолодно і орхідеї отримують стрес. Ну і з іншої країни перевезли сюди, потім вона стояла в магазині, потім ви її додому привезли. Знову ж таки, на вулиці прохолодно, може скинути цвітіння, ну нічого страшного, головне, щоб вона була здорова і потім в домашньому цвітінні ще раз проквітла і не раз порадувала своєю красою квітів. Тож не бійтесь оприскувати орхідейку від шкідників саме квіточки. Якщо скине, то хай скидає, в домашньому проквітне. Ось так гарненько все змочую, потім беру залишки
цього розчину, переливаю в пульверизатор і теж оприскую квіточки. Кімоно, яке я до цього придбала на тому тижні, я йому оприскала квіточки, і він гарненько відкрив бутончики. Там було 4 бутони, і вже 4 бутони він на сьогоднішній день відкрив. Хоча, як тільки я його принесла додому, на другий день він відсушив самі малесенькі пуп'яночки, які були самі крайні. Він скинув їх усі. Ну, нічого страшного, знову ж таки, нам потрібна здорова орхідея і краще обробити від шкідників, ніж потім боротися і обробляти всю колекцію. До речі, минуло 3 дні вже після цієї обробки, біглібчик чудово себе почуває, квіти він не скидає. Молодець, радує, зараз мало хто квітує. Кожного дня ми знаходимо квітоносики в своїх колекціях і чекаємо цвітіння, тож поки мене радують ці 2 новиночки, своїми квітами не скинули. Якщо ви бачите якась проблема загниття шиї або коріння слабе, то краще зрізати цвітіння по першу сплячу бруничку і ще помилуватися цими квіточками у вазі з різом. І дати орхідейці набратися сил. Якщо ж все добре, то можна лишати орхідейку і чекати її повного розпуску бутончиків, так як ось цього красунчика кімоно пилорчика, який мене вже порадував і відкрив ще 4 квіточки. Як бачите, я забрала торстиканчик, і там є і кора суха, і керамзит видно з-під основи. Чекала, поки він просохне, вже раз обробила його по субстрату, і ось зараз минув тиждень, він ще не просох, але я цим розчином протру йому листочки і обшикала йому квіточки. Буде 4 обробки так точно. Після того я його тільки зможу поставити до усієї своєї колекції під лампи. Я не рекомендую пересаджувати орхідеї відразу після того, як ви їх придбали. У мене є чудовий біглібчик, я вам покажу його, в кінці відео вставлю. Він квітував 8 місяців в домашньому цвітінні. Він 3 рази дорощував квіти, я його не чіпала, єдине, що я йому дістала торф'яний стаканчик з-під основи, і він мене дуже довго радував і досі ще не пересаджений. Вже в домашньому цвітінні він мені видав 2 квітоносики. Літнє цвітіння він потрошечку скидає, але бачу вже нові бутончики, які він збирається доростити. Тож не спішіть пересаджувати орхідеї після покупки. Все добре, орхідея адаптується, через півроку-рік вона видасть листочка ростущого, вона розкукла коріннячко і можна буде сміливо пересадити. Якщо ж ви бачите, що все там чудово, то не варто чіпати орхідейку. Єдине – це дістати торф-стакан, щоб не боятися її залити. Ну, думаю, що для новачків це була корисна інформація. Ну, а з вами я прощаюсь. Бажаю всім безпечної тихої ночі. Та дякую вам, що додивились це відео до кінця. До зустрічі на каналі.